Манчестер недалеко від мене. Я також і Філ Фолдена бачу, як він 15-16 років мав. Ну і ми всі вони нам задають, щоб ми йшли дивитися на речів і тоді давати такий звіт. Mm-hmm. І вони збирають від 5-6 скаути такі звіти. Ну і тоді вибирають гравців, які грають для збірної команди.